Вітаю! В ефірі програма «Здорово жити» і постійна рубрика «Елемент здоров'я», в якій ми розповідаємо про важливість різних мікроелементів. Сьогодні мова піде про вітамін В11, який є головним ворогом лишніх кілограмів. Інша назва вітаміну В11 – карнітин. З точки зору хімії це з'єднання правильніше називати L-карнітин, так як існує ще один його різновид – D-карнітин. Біологічну активність проявляє тільки L-карнітин, а D-карнітин такими здібностями не володіє. Однак, найчастіше біологічно активну форму цієї речовини, тобто L-карнітин, називають просто карнітин. У наш час карнітин досить популярний серед фітнес-тренерів, а також людей, які борються з ожирінням, тому що дана речовина бореться з надлишком жиру в м'язовій системі людини. Крім того, карнітин є чудовим профілактичним засобом проти розвитку серцево-судинних захворювань. Вітамін В11 відіграє важливу роль в обміні речовин і допомагає впоратись із зайвими кілограмами. Карнітин виконує і інші функції, а саме підтримує нормальну роботу серцево-судинної системи, контролює рівень холестерину в крові, зміцнює серцевий м'яз, міокард, попереджує такі хвороби, як атеросклероз, інфаркт міокарда, ішемічна хвороба серця, інсульт, гіпертонія, злоякісні пухлини, рак, зміцнює нервову систему, сприяє зростанню м'язових тканин, додає сили організму, особливо при великих фізичних навантаженнях, підвищує розумову активність, допомагає організму очиститися від токсинів, виводячи їх через нирки, сприяє регенерації тканин. Карнітин застосовується при лікуванні аритмії, цукрового діабету, алкоголізму, хвороби Альцгеймера, синдрому гіперактивності, ВІЛ, СНІД, серцевої недостатності, гастриту та інших захворювань шлунково-кишкового тракту, ожиріння, депресії, ПМС, важких розумових і фізичних навантаженнях. Заняття спортом призначають недоношеним дітям. Про нестачу вітаміну В11 в організмі можуть свідчити наступні прояви – млявість, часті занепади сил, проблеми з нирками, печінкою, серцево-судинною системою, наприклад, постійне підвищення артеріального тиску, надмірна дратівливість, надлишкова маса тіла. Вітамін В11 надає заспокійливу дію на нервову систему, зміцнює захисні сили організму, дозволяє швидко відновитися після перенесених операцій та захворювань. При підвищених розумових, фізичних і емоційних навантаженнях багатьох захворювань в стресовому стані, при вагітності або годуванні грудню, заняття спортом, потреба в L-карнітині може збільшитися в кілька разів. Так, при боротьбі із зайвою вагою або для підвищення імунітету – 3000 мікрограм. При СНІД захворюваннях серцево-судинної системи, печінки, нирок, гострих інфекціях – 1000-1500 мікрограм. Кращими джерелами вітаміну В11 є продукти тваринного походження, такі як м'ясо та птиця. Відзначено, що чим червоніше м'ясо, тим вище в ньому вміст L-карнітину. Так, в 100 грамах яловичини міститься 81 мікрограм, а ось у свинині вже 24 мікрограм на ті ж 100 грамів м'яса. Трохи вітаміну і в м'ясі птиці. Так, в курятині його від 3 до 5 мікрограм на 100 грамів. Хорошим джерелом карнітину є незбиране коров'яче молоко. В одній склянці цього продукту, приблизно 200 мл, буде міститися до 8 мікрограм вітаміну В11. Є L-карнітин навіть в морозиві. Правда, в 100 грамах його міститься всього 3 мікрограми. В сирі і йогурті буде трохи менше вітаміну, ніж в молоці. Але безперечний рекордсмен за змістом L-карнітина – тверді сири. Наприклад, в чеддері вміст вітаміну В11 складає 1 мікрограм на кожний грам.
L-карнітин безпосередньо впливає на якість, кількість і рухливість сперматозоїдів. Фрукти, овочі і злаки містять мало L-карнітину. Найкраще джерело вітаміну В11 серед цих продуктів – авокадо. В одному середньому фрукті міститься близько 2 мікрограма L-карнітину. Людина, яка дотримується різноманітної раціональної дієти, отримує з їжею до 180 мікрограм вітаміну В11. Вегетаріанці ж споживають з продуктами всього 12 мікрограм L-карнітину. Здоров'я – це найбільший скарб. Бережіть його і будьте здорові! За своєю суттю, родимки, або, як їх прийнято називати в медицині, невуси – доброякісні новоутворення. Формуються вони з певних клітин шкіри, меланоцитів, в яких накопичується і виробляється пігмент. Він же і надає родимкам різноманітну окраску. Причину, по якій починає розвиватися той чи інший невус, на превеликий жаль, точно поки не встановили. Але, спостерігаючи за їх формуванням, фахівці визначили деякі основні закономірності. Спадковість, ультрафіолет або просто сонячне світло, травми шкіри, її інфікування. Багато лікарів схиляються до думки, що рентген, не кажучи вже про інтенсивну радіацію, теж причина появи родимок. Так само небезпечні укуси всіляких комах, починаючи з комарів. Ранки на шкірі довго не гояться і цілком можуть стати тією кнопкою, яка й запустить в шкірних покривах механізм утворення невуса. При сильному гормональному сплеску під час статевого дозрівання або в період вагітності теж можуть з'явитися родимки. Видаляти родимки ті чи інші залежить від їх поведінки. Будь-які зміни – збільшення в розмірі, зміна кольору – привід для негайного звернення до лікаря. Або ж родимку постійно натираєте одягом, або навпаки, вона розташована на відкритому уразливому місці, де невус легко травмувати. Видалення необхідно, якщо родимки розташовуються в пахових западинах, в інтимних місцях, а також у місцях, де можуть травмуватися при голінні. На сьогоднішній день одним з найкращих способів видалення неусів вважається інноваційний апарат Сургітрон або холодний радіоніж, який завоював популярність завдяки простоті застосування, високій ефективності і безпеці лікування. Сургітрон – це сучасний радіохірургічний метод для безболісного видалення родимок, бородавок та інших новоутворень. При використанні апарату Сургітрон застосовується атравматичний метод розрізу і коагуляції м'яких тканин. Застосування даної методики забезпечує максимальну безпечність та ефективність, а також відмінний косметичний ефект – рівна, чиста шкіра, безрубцеве загоєння, не пошкоджуються сусідні ділянки шкіри. Є можливість обстежити видалене утворення. За допомогою апарату Сургітрон є можливість видалення новоутворень на обличчі, навколо очей, на грудях, шиї, руках і ногах, в підпахових впадинах, відсутність впливу на здорові клітини. Перед видаленням новоутворень проводиться місцеве обезболення за допомогою анестезуючого крему. Тому болючі відчуття практично відсутні. Завдяки самому принципу радіохвильового видалення немає кровотеч, не утворюється набряк, а загоєння проходить швидко і без ускладнень. Все це займає менше години і не потребує госпіталізації та реабілітації. Отож,
Якщо ви виявили у себе новоутворення, не зволікайте. Зверніться до фахівця з багаторічним досвідом. До Малиша Сергія Володимировича, лікаря-дерматолога, трихолога, спеціаліста з ін'єкційних методик. Він є членом Асоціації трихологів, дерматовенерологів та косметологів України. За статистикою, кожна восьма людина в світі зіткнулася з проблемою погіршення слуху, а кожна десята потребує використання слухового апарату. Та найгірше те, що з тисячі людей, які визнали погіршення слуху, 750 кажуть про це лор-лікарю. А до сурдолога приходить тільки 300, з них лише для 150 вдається допомогти. Багаторічний досвід практичного відновлення слуху доводить, що як пацієнти, так і деякі лікарі бояться використовувати слуховий апарат для корекції слуху, вважаючи шкідливою дією підсиленого апаратом звуку на залишки слуху людини. Такий погляд на слухопротезування існував 25-30 років тому. Це вказує на низьку кваліфікацію цих спеціалістів. Слуховий апарат може спричинити зниження слуху лише в тому випадку, коли він був неправильно підібраний. Наприклад, якщо при незначній втраті слуху пацієнт користується надпотужним слуховим апаратом, то це може призвести до акустичної травми і як наслідок до погіршення слуху. Така ситуація виникає і в тих випадках, коли людина з погіршенням слуху використовує апарат, куплений у випадкових людей або ж подарований друзями чи родичами. З іншого боку, слабкий слуховий апарат не забезпечить достатнього підсилення звуку і в результаті не забезпечить розбірливість мови. До основних причин відмови від користування слуховим апаратом є неусвідомлення людиною своєї проблеми зниження слуху, страх втратити і залишки слуху. Думають, що слухові апарати великі та незручні. Однак навколишні помічають проблеми зі слухом значно частіше, ніж носіння слухового апарату. Це постійне перепитування, незвертання уваги на шепіт, голосна вимова тощо. Людина, яка погано чує, не вважає себе хворою і усвідомлює свій недолік лише через 6-7 років. Слухові нерви при зниженні слуху не виконують свою функцію і звукові сигнали більше не поступають до мозку. Мозок починає забувати звуки і втрачає здатність розуміти мову. Слуховий центр зберігає пам'ять про звуки на протязі 3 років. Після втрати слуху. Приблизно через 7 років ці спогади повільно згасають. Слухові апарати стимулюють мозок. Постійне носіння слухового апарату не знижує слух, а навпаки, веде до покращення розбірливості мови. Сучасний слуховий апарат може бути не більшим за кавове зернятко, внутрішньовушний. Коли людина має слабкий зір, вона вдягає окуляри. Приймає це нормально. У страхові вдягти слуховий апарат все ще спрацьовують людські комплекси. Слід не забувати основний принцип медицини – краще попередити захворювання, ніж його лікувати. Так, своєчасне звернення до лікаря з приводу зниження слуху при необхідності його відновлення за допомогою слухового апарату забезпечить людині повноцінне життя, розвиток, кар'єрний зріст. Слухові апарати – пристрої суто індивідуальні. Тому до питання, як вибрати слуховий апарат, потрібно поставитись з усією серйозністю. Краще відразу звернутися за допомогою до фахівця, а саме до лікаря-сурдолога, який має багаторічний досвід та постійно вдосконалюється. Адже якщо неправильно вибрати слуховий апарат, це може призвести до інших серйозних захворювань. Саме таким фахівцем є мізинець Олег Миколайович, лікар-сурдолог вищої категорії. Отож, якщо ви маєте вади слуху, не соромтесь. Краще бути зі слуховим апаратом, чим недочувати.
Більш детальну інформацію можна отримати, завітавши за адресою. Місто Рівне, вулиця Київська, 78Г, Рівненська обласна консультативна поліклініка, 3-й поверх, кабінет 55. Або зателефонувати за номером, який бачите на екрані. За статистикою, на середину липня 2017 року на Рівненщині зареєстровано 50 випадків захворювання на СКАЗ. Як у диких, так і у свійських тварин. На першому місці серед тварин, хворих на СКАЗ, коти – 21 випадок. На другому – лисиці – 17. Далі йдуть собаки – 8. Зафіксовано 2 випадки захворювання у домашньої худоби. Майже у всіх випадках хворі домашні тварини мали контакт із лисицями – основним джерелом збудника сказу. Сьогодні у рубриці «Хвороби від А до Я» ви дізнаєтесь все про цю страшну хворобу. Сказ – це хвороба. Після появи симптомів майже завжди закінчується смертю. 99% випадків вірус сказа передається домашніми тваринами. Декілька фактів про сказ. Сказ можна попередити за допомогою вакцини. В більшості випадків люди можуть отримати цю хворобу від собак. Знищення сказу можливо при вакцинації собак. Щорічно від цієї хвороби помирають 10 тисяч людей в світі. В основному в Азії та в Африці. 40% людей, які були уражені сказом, це діти до 15 років. Негайне промивання рани і вакцинація протягом декількох годин можуть попередити захворювання та смерть. Щорічно 15 мільйонів людей отримують вакцину для попередження сказу. Інкубаційний період цього захворювання – від 9 до 40 днів. Хвороба буде розвиватись швидше, якщо вірус проник в тіло через укус на лиці чи шиї. Так вірус просувається по нервовим шляхам і потрапляє у спинний та головний мозок. Та викликає відмирання клітин. Якщо сталося інфікування сказом через ноги, тоді інкубаційний період довший. Були випадки, щоб вірус не виявлявся протягом року. Варто зауважити, що захворювання у дітей розвивається швидше, аніж у дорослих. Отож, симптоми сказу. Існує 3 стадії розвитку сказу у людини. Стадія перша. Хворого починає турбувати рана навіть тоді, коли вона вже загоїлась. Людина відчуває біль, температура тіла 37 градусів, виникають головні болі, слабкість. Проявляються психічні розлади, галюцинації, зникає апетит та порушується нічний сон. Друга стадія. Ураження нервової системи призводить до збудження нервово-рефлекторної системи. Яркий приклад розвитку хвороби – це гідрофобія. При спробі зробити ковток води у хворої людини виникає спазм. Дихання хворого стає рідшим та судорожним. Виникають лицеві судоми. Будь-які зовнішні подразники викликають гостру реакцію нервової системи. Зіниці розширюються, психічні розлади прогресують. Третя стадія – стадія паралічів. Вона триває не більше доби і характеризується порушенням рухової функції. У хворого порушується чутливість. Судоми та галюцинації більше не переслідують його. Паралізується організм в цілому. Зовнішньо людина виглядає спокійною. Температура тіла піднімається до 42 градусів, посилюється серцебиття, а артеріальний тиск падає. Людина помирає від параліча серцевого м'яза або дихального центру. Отож, при перших симптомах сказу негайно зверніться до медичної установи та отримайте вакцину. Будьте здорові! На сьогодні це все. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, все-таки здорово жити. Лікар-алерголог Малко Михайло Миколайович допоможе діагностувати та надати якісне лікування, якщо у вас турбує задишка, тече з очей, носа, незрозумілий висип. За консультацією звертатись у діагностичний центр «Валео», вулиця Київська, 78Д.